Будь ласка, цей протокол. Чистий, незаповнений. Ну, це їхній, ми живі не беремо. Ну, без печаті. Печать в сумці. У нас є печать. У вас є печать, то понятне діло, що у вас є печать. Це у вас усе неправильно. 364 ви отримали, так? Да? Так. Да. А ось так, загальна кількість виборців 278, для плюс 90, то це сума виборів. 91. 278 плюс 99. 369 у вас 64. Ну, це ж не один цей, не використані 5. 91 у вас не це є. Не то значить, туди треба 86 невикористаних, а 5 цих зіпсованих. Ось що, сума 278, це проголосували, да, так? Да. Плюс невикористаний, должно бути тут 369, а у вас 364. А це ж ми 86, а ми оцих 5 сюди. Яких 5? Яких 5? Невикористані. Невикористані йдуть. Не невикористані, а може оці його 5. Оце від цих? Це не невикористані, це не дійсні. Це не проголосовані. Так ви неправильно зробили. Написали неправильно. Треба там 86. У вас треба тут цього писати 86. Написали правильно. І це. А як отак 86 не піде? Ні, переписуйте, підождіть. Тут щось не йде у вас. Я не буду до зарізати, Йорка, дивись.